зараз з першим діловим. Моє вітання. Це проект «Акценти». Ми продовжуємо говорити про українські перспективи у зоні вільної торгівлі з Європейським Союзом. Прогнози стосовно нашої подальшої долі абсолютно протилежні. Україні передрікають як світле європейське майбутнє, так і повний крах економіки. Що ж стосується оптимістичних перспектив, тут насамперед згадують про аграрний сектор. Але для вільної торгівлі з Європою наша продукція має відповідати європейським стандартам якості та безпеки. І допомагати нам у цьому заходився сам Євросоюз. Колеги з інформаційної служби першого ділового розкажуть про деталі. Проект Євросоюзу із підвищення безпеки харчових продуктів розрахований майже на 3 роки. Впродовж 33 місяців європейські експерти намагатимуться підготувати українських виробників харчів, аби ті могли на рівних конкурувати із закордонними. Поки що ставки робляться на основні напрями галузі. Головно – це виробництво м'яса та молочних продуктів. Україна на сьогодні знаходиться на тому рівні, коли ми можемо здійснювати по деяким групам товарам експорт, а по деяким групам товарам нам потрібна і технічна, і навчальна допомога для того, щоб ми могли повністю охопити ту можливість і той потенціал, який є на сьогоднішній день в нашій державі. Проект вже має законодавче підґрунтя. Зокрема, Кабінет міністрів ухвалив відповідне розпорядження, у якому затвердив план заходів із реформування роботи ветеринарної та фітосанітарної служби. Крім того, підлаштовуватимуть свою діяльність під стандарти ЄС і інші державні органи. Зокрема, Міністерство аграрної політики та продовольства та Митна служба. Аби покращити безпеку українських харчових продуктів, ми адаптуємо законодавство до норм ЄС, створимо нові державні лабораторії для перевірки якості та удосконалимо державний нагляд за виробництвом. Коли ж українські виробники дотягнуть до рівня європейських, їм нададуть нові шляхи збуту. Зокрема, на нашому кордоні збудують 2 спеціальні пункти пропуску товарів. За планами розробників проекту, один з них повинен розташуватись на межі із Європою, інший – на кордоні з Росією. Втім, поки що через політичні причини повністю це зробити неможливо. На жаль, з цією ситуацією, яка склалася на Сході, зараз під питанням один із пунктів пропуску. Тому ми, можливо, його перенесемо, якщо ситуація найближчим часом не буде стабілізована, на інший пункт пропуску. Але все ж таки цю програму, яку ми запланували, ми виконуємо. Втім, проблеми зі збутом товарів до Росії можуть принести і свої зиски, зазначили у Міністерстві економічного розвитку та торгівлі. Профільний міністр Павло Шеремета повідомив про поки що незначне, але зростання поставок вітчизняних продуктів до країн Євросоюзу. Зріс експорт м'яса, птиці, зерна та олії. Перш за все, це пов'язують із скороченням торгівлі з Росією. Ну, а у нас в студії спеціаліст із безпеки харчової продукції, програми Міжнародної фінансової корпорації по впровадженню стандартів агробізнесу в Європі і Центральній Азії Юрій Зваженко. І з ним далі говоримо про українські харчі та їхні перспективи на європейському і російському ринках. Пане Юрію, я вас вітаю. Вітаю. Давайте ми розпочнемо із грошей, які виділяє Євросоюз на поліпшення безпеки харчових продуктів в Україні. Звичайно, це крапля в морі, і про це ми також будемо говорити. Але, як ви вважаєте, у чому сенс для Європейського Союзу, власне кажучи, підтримувати своїх же конкурентів у вигляді України? Ну, ми можемо тільки вітати такий підхід, якби те, що Європейський Союз виділяє гроші і на такі речі і турбується про те, щоб питання безпечності харчової продукції в Україні розвивалося. Ми, Міжнародна фінансова корпорація, я маю на увазі, займаємося цим питанням вже досить давно і системно в Україні, протягом 4 років. І ми тільки зацікавлені в тому, що якомога більше людей, більше організацій в цей процес включалося, і це питання набувало більшої важливості. Я думаю, що Європейський Союз зацікавлений в тому, щоб на його ринку були безпечні товари, якісні товари, і саме тому вони такі проекти влаштовують в Україні, зокрема. Нам до якості і безпечності ще далеко, принаймні станом на квітень цього року лише 7% українських переробників харчової продукції мали сертифікати ISO та HAS, які необхідні для експорту продукції в європейські держави. Ще 15% переробників мали лише один із таких сертифікатів. І до того ж, аби модернізувати своє виробництво і привести його до стандартів європейських, то нам треба майже 7 мільярдів євро. І тут ми згадуємо про краплю в морі у вигляді 3 мільйонів.
Чому так мало ще підприємств перейшли на ці стандарти? Вони не мали фінансів, вони не мали бажання. Чому, як вважаєте? Ну, якщо говорити про ті вимоги, які існують в Європейському Союзі щодо того, щодо можливості поставки експорту харчової продукції в Європейський Союз, то потрібно сказати, що ну, на сьогоднішній день, по-перше, треба сказати, що вже зняли, скажімо, ті питання, які були стосувалися да, податкових моментів, да, на сьогоднішній день вже скасовані, тобто є більше можливостей для постачальників, але ті вимоги, які існують і які існували щодо безпечності харчової продукції, вони є і вони будуть завжди, їх ніхто не буде скасовувати, тому що безпечність харчової продукції – це пріоритетне питання, це питання щодо здоров'я людей. Да? І тому Європейський Союз притримується тої політики, що він висуває до тих країн, до тих підприємств, які хочуть постачати свою продукцію з третіх країн в Європейський Союз, він висуває абсолютно такі самі вимоги, які він висуває до своїх виробників всередині Європейського Союзу. Тут немає нічого, скажімо, додаткового чи зайвого. І тому наші виробники, вони повинні бути готові, що вони повинні до того, що вони їм необхідно буде виконати ці вимоги в повному обсязі. Якщо говорити про те, які саме вимоги висуваються, то їх можна, в принципі, розділити ну, на дві частини. Перша частина – це вимоги Європейського Союзу щодо держави і, ну, скажімо, загального державного рівня контролю безпечності харчової продукції. Другі вимоги – це вимоги безпосередньо до конкретних тих виробників, які хочуть поставляти продукцію в Європейський Союз. Нам, українській Україні, необхідно провести значну роботу як по одному напрямку, так і по другому напрямку щодо вдосконалення нашої системи управління безпечністю харчової продукції. І ця робота вже почата, і вона ведеться. Я сподіваюся, що вона буде продовжена. На рівні виробників дійсно ситуація поки що не виглядає дуже райдужною. Дійсно, якщо порівнювати з загальною кількістю виробників харчової сільськогосподарської продукції, які є в Україні, то та частина виробників, які впровадили у себе ті вимоги, які очікує Європейський Союз, вона виглядає дуже і дуже мізерною. Вимоги Європейського Союзу, вони звучать дуже просто. Є в Європейському Союзі діє кілька директив щодо безпечності харчової продукції. Якщо узагальнити їх вимоги, то можна сказати, що виробник харчової продукції повинен забезпечити у себе безпеку своєї продукції через запровадження у себе на виробництві такої системи, яка у нас отримала ну, назву, називається верніше ХАСП. Ну, да? Це, власне, з лану до столу, правильно да, я розумію? Так, абсолютно точно. Але ви погодьтеся з тим, що далеко не всі підприємства або господарства мають таку можливість вирощувати для себе, якщо це, наприклад, тваринництво. Да? Вони не всі мають лани для того, щоб вирощувати корми, вони не можуть відповідати за лани інших виробників і так далі. То я так думаю, що майбутнє за крупними агрохолдингами і майбутнє за певною монополізацією цього ринку, як вважаєте? Я би не ставив питання таким чином, що майбутнє тільки за великими холдингами. Абсолютно правильно говорити з тої точки зору, що ця система забезпечення безпеки харчової продукції, вона передбачає контроль всього ланцюга постачання харчової продукції від початку виробництва, від первинного сільськогосподарського виробництва до споживача. Але система побудована таким чином, що вона вимагає від кожного ланцюга цієї поставки, навіть якщо воно, скажімо, конкретний виробник або постачальник не контролює всю, не має повного ланцюга постачання. Тим не менше, його задача, щоб він міг забезпечити так звану простежуваність продукції. Тобто він повинен мати інформацію, звідки він отримує свою сировину, з якої він виготовляє свою продукцію. Він повинен мати інформацію і надати можливість документовано підтвердити це, куди він свою продукцію поставив. Якщо ці речі будуть забезпечені, крім того, буде забезпечена запроваджена, верніше, на підприємстві система ХАСП. Це ті дві бази вимоги, які висуває Європейський Союз. Якщо вони будуть виконані, то це буде, ну, скажімо, гарантією того, що забезпечується безпека продукції з одного боку, з другого боку забезпечується простежуваність, тобто інформація щодо того, звідки у нас походить сировина у випадку, скажімо, якихось проблем або інцидентів, пов'язаних з безпечністю харчової продукції, можливо буде оперативно відслідкувати, звідки виникла ця проблема і оперативно її усунути. Так, добре, йдемо далі і знову ж таки поговоримо про гроші. Я розумію, що кожне підприємство треба розглядати окремо, але, тим не менше, беремо середньостатистичне аграрне підприємство. Скільки буде коштувати перейти на стандарти ХАСП та ISO? Знаєте, я вже сказав, що ми 4 роки цим питанням займаємося в Україні, 4 роки мені задають це питання. І я, ну, якби, зазвичай відповідаю наступним чином на це питання. Система ХАС, про яку ми говоримо, те, що необхідно зробити виробнику, це, по великому рахунку, можна поставити знак рівності перед словом «відповідальність». Тобто це відповідальність виробника за безпечність продукції. Ну, вони ж мають приблизно розраховувати, скільки їм ця відповідальність коштує. Я вам приведу таку аналогію. Це приблизно те саме, як
як щоб ви гарантували безпеку тої їжі, яку ви у себе готуєте вдома. Для цього потрібно, щоб у вас на кухні був елементарний порядок. Да? І питання того, скільки коштує навести цей порядок, воно залежить від дуже багатьох чинників. Для однієї господині це може коштувати дуже дешево, а може нічого взагалі не коштувати, да? Достатньо буде якихось там мінімальних втручань. А для іншої господині, якщо вона була не дбала і запустила свою кухню, то це може коштувати значних капіталовкладів. Ну, ви можете так, сказати так само мінімум і максимум, чи ні? Я би не хотів би називати цифри, тому що дійсно це дуже індивідуально і залежить від стану підприємства, да, тому що якщо там можливо потрібно зруйнувати повністю підприємство і перебудувати по-новому, то відповідно і інвестиції інші зовсім будуть. Але би я хотів би говорити про те, що досвід показує, що якщо підприємство стає на цей шлях, починає це робити, то віддача від капіталовкладень, які зазвичай потрібні, для цього вона є і вона дозволяє, скажімо, в середньому, знову ж таки, світовий досвід показує і досвід тих українських підприємств, які це робили, що це в середньому 6-12 місяців дозволяє повернути ті затрати, які підприємство вкладає в цю роботу завдяки, скажімо, ну, додатковим заробіткам. Ви вже кілька років дійсно займаєтеся впровадженням, зокрема, системи ХАСП в Україні. Якщо ми проаналізуємо деяку динаміку і, скажімо, за останні місяці, коли вже було остаточно зрозуміло, що наша мета – це зона вільної торгівлі з Європейським Союзом. Чи помітили ви зростання підприємств, які переходили на стандарти ХАСП або ІСО, або там інші міжнародні вимоги? Дійсно, я з приємністю можу відмітити, що за останні декілька місяців у нас значно зросла кількість підприємств в Україні, які цікавляться цим питанням, які не тільки цікавляться, ну, якби серйозно або вже почали це робити, якби, да? І я думаю, що тут декілька чинників, якби, є для цього. Перший, про який ми вже з вами згадали, це те, що у нас підписана угода про зону вільної торгівлі з Європейським Союзом, і всі хочуть отримати від цього, ну, скажімо, додаткові якісь бонуси для себе, да, поставляти продукцію на експорт. А інший чинник – це те, що, знову ж таки, в прив'язці до цього Україна реформує своє законодавство в галузі безпечності харчової продукції, гармонізує його з європейським законодавством, і в парламенті на сьогоднішній день зареєстровано законопроект щодо змін до закону України про безпечність і якість харчової продукції, відповідно до якого вводяться ті самі норми, які існують на сьогоднішній день в Європейському Союзі, і це буде обов'язково вже для всіх підприємств в Україні, незалежно від того, чи вони хочуть експортувати свою продукцію в Європу, чи вони не хочуть експортувати свою продукцію в Європу. Тому я думаю, ці чинники в комплексі вони стимулюють підприємства для того, щоб вони почали цим займатися. І ті підприємства, які розуміють, хочуть бачити свою перспективу, вони це розуміють і вони це вже роблять. А ті, хто не хочуть і не розуміють, ну я думаю, що або їм це буде дорожче коштувати, або їм, на жаль, доведеться зникнути, як це показує досвід тих самих прибалтійських країн, де відбувалося приблизно те саме. Останнє запитання. Європа – це, звичайно, добре, але у нас є ще й російський ринок, який не хочеться втратити, тому що, справді, українська економіка багато в чому зав'язана на Російську Федерацію, і не лише промисловість, харчові продукти також. Зараз у нас непрості відносини, у тому числі економічні і торговельні з Російською Федерацією. Але що нам робити із нашим тепер уже північно-південним сусідом, зокрема в плані якості та безпеки харчових продуктів? Наскільки вони активно купують продукцію, яка перейшла на стандарти ІСО і ХАСП, і що у них там всередині держави відбувається? Насправді, я як спеціаліст з безпечності харчової продукції можу абсолютно точно сказати вам, що тут немає жодної проблеми. То і будь-які проблеми, які навколо цього створюються, вони створюються штучно і тільки, на мій погляд, по політичним якимсь моментам. Тому що якщо говорити про безпечність харчової продукції, то треба сказати, що вимоги Митного Союзу, вони насправді є аналогічними вимогам Європейського Союзу. У них так само діє технічний регламент щодо безпечності харчової продукції їхній, в якому вимоги аналогічні вимогам Європейського Союзу щодо наявності у підприємств виробників системи ХАСП щодо наявності системи простежуваності. Тому, якщо прибрати всі ці політичні якісь нашарування з цього питання, то стає абсолютно очевидно, що з точки зору безпечності харчової продукції жодних протиріч, жодних проблем тут немає. Більше того, я думаю, що ну, росіяни, вони так трошки завжди протиставляють себе Європі, але насправді вони в питаннях якраз той же безпечності харчової продукції дуже добре співпрацюють і переймають досвід європейський і інших передових країн. Тому, якби, нам не треба, якби, звертати увагу на те, що хтось говорить, нам треба думати самим, робити те, що, ну, якби, краще для нас.
Я вдячна вам за участь у програмі. Час добіг кінця, і ми змушені завершувати. Спасибі. Наостанок лише скажу про те, що це був спеціаліст із безпеки харчової продукції програми Міжнародної фінансової корпорації по впровадженню стандартів агробізнесу в Європі і Центральній Азії Юрій Зваженко. На цьому поки що все. Зустрінемося на телеканалі «Перший діловий».